Якраз в день ЗНО Кермою вийде новий блог. А цей, напевно, вийде вже, коли ми будемо знати результати. І ми вже будемо там або раді, або не раді. І так, заїхали ми вже в гуртожиток, розкладаємо речі, розкладаємо продукти. І нас дуже сильно минув дощик, тому що перед нами він йшов, і зараз Марка йшла, ми спокійно добралися, все хорошо. Зараз будемо щось їсти. Так, йдемо писати заяву. Заяви на заселення на наступний рік, і зараз сідаємо їсти. Буде у нас салатик та запіканка. І так, сьогодні в нас середа. На ту сторону, а от переход там переда. Завтра у нас... Це школа. Де? От. Завтра у нас ЗНО. У мене в 22-й школі, в Каріни в 27-й. Вирішили ми піти подивитись, де ті школи, щоб завтра не тупити. На дворі така парка погода, так жарко. Ідемо. І так, мою школу ми знайшли за минут 10. Дійшли туди, ще й тако постояли, навели новий навігатор до Каріниної. Нам прийшлось їхати. Нам прийшлось іти, ми вже йдемо минут 10, мабуть. Так? Ні, 20. 20 минут ми вже йдемо, і ще півчаса нам іти. І ще назад вернутися. Ой, далеченько тебе закинуло, закинуло далеко. Та в мене ж удача просто. І жарко, ще й дуже жарко. Вже переходів, коротше, йдемо, вже там траса по боку, а тут ми йдемо. Коротше, ми дійшли кудись, де вже мало що похоже на город. І ми йдемо, нам ще йти прямо, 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 прямо. Каріна, занесло тебе в саму сраку, вибачаюсь за вираження. Подробно не скажеш. Ми ужасно вхляли. Ми зараз просто, ну, понімаєш? І нам вже треба вернутися назад. Понімаєш, якщо ми зараз навіть когось питаємо, де 27-ма школа, вона на нас подивиться, як на дурочок. Я кажу, ви взагалі на територію якогось заводу зайшли. І головне, щоб точно пішов. Сходи на горище. Прикольно. А може, ото школа? А, ні, це дуже близько. І так, школу знайшли, слава Богу. Тепер зорієнтуємося, де ми, і шукаємо путь домой. І на що нам сісти, і як нам доїхати, бо йти я не витримаю. Я теж. І так, вирішили ми зайти у Франсуа, похолодитись. Взяли мохіто і морозиво. Купляти чорні ручки на завтра. Взяли хлібчик, взяли капустинку, водичку. Йдемо на касу. І так, на фонтані сьогодні свято морозива. Там танцюють, співають, музичка грає. Прийшлось обходити трошки. І хмарка така якась. Ой, потонула лодки. Коротше, щось тут случилось, походу. Грязна вода, да, це фонтан. Рошенка фонтан. Угу. І за дощів дуже сильно тут вода піднялась. Аж лодочка підплила, потонула. Хмаря, можливо, навіть буде дощ, бо дуже сильно парить. Вечір перед ЗНО. І так, 4 ручки беру з собою. Всі документи, водичка, все складено, все готово. І так, 23.05.2019. Йдемо ми на перше ЗНО по Укрмові. Якось воно так швидко дійшло. Ти що, не нормально? Та я що плачу? Успокойся. Все буде хорошо. Хорошо. Все буде хорошо. На дворі дуже хороша погода, це хорошо. Ще трошки треба чекати, щоб збиратись. Ще час. Мені вже більше. І так, написали ЗНО, 3 години ми писали у Кермову, дочекалася зошита, забрала з аудиторії і зараз йду з Каріною Франсуа. Вона десь їде, я йду, десь там зустрінемося.
прийшов там, то ділимося. А що такий маленький двір? У мене на 300 слів двір. Ого, ти нашу купила якийсь. Я взяла собі пачіні якесь, пиріни чиабата. Короче, не їде. Та що є. Та почекай. Давай. Завтра у нас вихідний, останній. Потім з понеділка опять навчання. І там буде вже трошечки сложно поєднувати підготовку до історії і навчання. Так, то в нас були вихідні і ми підготовились. Я готувалась. Сьогодні у нас п'ятниця, пар нема того, що тиждень нам дали відпочити перед ЗНО. Як твої відчуття після ЗНО? Я ще не відійшла. Ми перевірили відповіді по неофіційним. 20 балів. 20? Ми здали. А де це ти почитала? Ярика мама, вчителька української мови. В нього дівчинка здавала теж ЗНО, то вона сказала, що 20 балів прохідне. Ми по неофіційним відповідям перевірили, то все хорошо. Навіть без твору. Так що їдемо зараз на вокзал, Каріна білети подивиться. І так, походили ми, Каріна купила білети, сьогодні їде додому, зайшли в обнову. І з пакетом АТБ. Пакетик. Ні, ну в мене там і обнова, і АТБ, і водичка, і все, що влізлося. Я з тобою пацани зараз. Які? Косо буду дивитися, перший курс, наверное. Коротше, йдемо в общагу, а потім виходимо, підемо в АТБ. Все, Каріна, розпечатай білет. Фонтанчик. Фонтанчик, облака. Красиво пахне природою. О, і Каріна бутилку вітається. Знаєте, що я цей раз купила в обнові за 2 гривні? Отакий класний манявий шарфік. До нього можна пришити резиночку і буде красива пов'язка, модна. Сезонна мода літом. Це модняча тема, дуже гарно виглядає. Або просто зав'язувати. Так, сьогодні вже субота, підігріла собі на сухій сковородці такі блинчики з сиром всередині і зробила салатик. Це буде мій обід. І почала читати історію і слухаю історію, так проще запам'ятовується мені, і малювала роботу по графіці. І так, ось таку роботу я зараз роблю. Це перша робота, де я роблю ландшафт. Залишилось зробити тільки штамп, а в принципі, як для першого разу, я думаю, непогано. Дивлюсь заробітчани, тому що майже весь день дивилася і слухала історію України ЗНО, і в голові просто вже каша. Рішила відволіктись на малювання і на заробітчани. Сьогодні вже неділя, весь день вчора в мене пішов на підготовку. Боже, фонтан так завіває, все мокре зараз буду. На підготовку до історії України весь день майже не виходила з кімнати. Сьогодні я вирішила вийти. Того, що здуріти можна самі, ще й в кімнаті. Йду в АТБ, куплю сметанки, пожарю блинчики, поїм, ще десь походжу і знову сяду за історію. З'явилися такі готові страви, що тільки розігріти треба. Це кожен. Купила продуктів зараз в екомаркеті доволі на все і хороші знижки. Ввечері в мене буде салатик, блинчики, а потім аж ще пізніше макарошки собі зварю. Поїм. На дворі жарко. Ну, напевно, буде дощик, бо хмаринка така насувається. Отак. І так, купила в екомаркеті 2 ось такі булочки сирні, потім соєвий соус. І капустинку. А в АТБ купила ось таке печиво дуже-дуже вкусне. І сметанку. І янтар. В АТБ я стараюсь брати тільки те, що по знижкам іде. І так само і в екомаркеті. Ось так. В принципі, воно швидко з'їдається і не бачу сенсу купувати за повну ціну, якщо там залишається до кінця строку годності ще тиждень приблизно.
І вони ставлять його на розпродажу. І набагато вигодніше купувати по червоним цінникам. І так, підігріла блинчики з картоплею, зробила салатик. І зараз ще поляю гарненько сметанкою. Сьогодні понеділок, але мені на першу пару, на всього лише дві пари. Так що я сьогодні швидко відстріляюсь, Каріна приїжджає сьогодні, а я сьогодні сама буду. Погодка достатньо така хороша, і не дуже жарко, не дуже холодно, але на сонці шпарить так, що просто капець. Вже вернулася з пари, у мене сьогодні всього лише дві пари було. Так що зараз пів дванадцятого, я вже вдома. По живопису і по рисунку вийшла в мене п'ятерочка за семестр. Довольна того, що давно добувалася п'ятерки. А ось з практикою вийшла загвоздка. Буду ці роботи забирати на літо, і літом їх повністю перемалюю заново, щоб вийти на більш високий рівень, чим вийшло в мене в цей раз. Божечки, самій, іноді це хорошо побути, але коли ти продовжительне время сама в кімнаті, і коли тобі нема чим зайнятися, є тільки історія, яку треба вивчити, то можна потихеньку сойти з ума. Чим я, в принципі, займаюся? Вчу історію, яка мені взагалі в голову не лізе. І вирішила трішечки доробити проєктну графіку, кинути трошечки темнішу тінь від дерев. Так буде краще виглядати. Вирішила трішечки розгрузити мозги після історії і розпочати робити нову роботу по композиції. І для неї мені треба звичайний білий картон. Так що йду в Магік купувати білий картон і буду робити ветенанки. Ще плюс вчитися робити нове, тому що ветенанки я ще ні разу не робила. На дворі шпарить добряче сонце, прям жара невиносима. Накупляла вкусняшок, накупляла яблучок, тому що дуже захотілося чогось такого вже соковитого. І так, ввечері у мене чайок і ось такі блинчики з сиром. Оп! Янтарь. Не було можливості сьогодні знімати по дорозі. Я вже прийшла в пар, заклала туди попила макарошки, водичку і ось такі сосиски. Потім сьогодні робила на композиції щось типу багатошарової ветенанки. Доробляла ще цю роботу трішечки, оцей фон зараз починаю працювати над ним. І ось така буде багатошарова у мене ветенанка. Потім вам покажу процес, як я це все роблю. На дворі нереально жарко, просто духота така, що капець. І вітер дуже сильний. Зараз поставлю собі, зварю трошечки макарошків. І сьогодні ввечері приїжджає Каріна. Так що, напевно, треба буде вийти з нею, не знаю. Побачимо, що вона напише. І хочу ще сходити в магазин, купити собі щось більш таке вже літнє, взуття якесь, тому що в кедах, в кросовках дуже жарко вже. Поїла, зараз іду, походю по магазам, подивлюсь собі взуття. Сподіваюсь, щось куплю. Тому що знайти хороше, недороге взуття дуже складно. В Кодемі пригляділа одні кросовки такі легенькі, більш такі літні, весінні. То сподіваюся, що я їх куплю, але просто поки до Кодемі, то це треба ще 2 тижні чекати, поки я додому поїду. А зараз потрібно в чомусь ходити. Я нічого не купила, мені нічого не сподобалось. Зараз сидю, думаю,
Яка там приблизно може бути в душі черга, йти чи не йти, чи піти пізніше. Треба вангувати, щоб поняти, скільки ти часу витратиш в душі. Хочу вам розказати, як я буду робити гостю ветенанку. По-перше, щоб багато не витрачати часу на те, щоб це все побудувати, я роздрукувала ось таку готову ветенанку та перебивачкою перебиваю на листки. Ось таких 12 листочків у мене має бути. А, не падай, не падай. Декілька я вже перебила. Далі я вирізаю все ось таким ножиком. Сьогодні купила собі такий. І ось так виходить. Буде ось декілька частинок ось таких. Оп. І потім це все я буду склеювати між собою на товстенький двохсторонній скотч. Взагалі, що бачила в інтернеті, вставляють в рамку, підсвітку роблять для цього всього. Ну так як це я роблю не для себе, це я буду здавати в коледж, воно в мене не залишиться, то підсвітку я думаю, що робити не буду. Побачимо. Так, добре, коли покупався. Красота. Скажіть мені, будь ласка, як можна бути такою потірявшою, щоб загубити мочалку для душа в кінці року? От реально, ще б місяцьок і все одно б купила нову. Ну не хочеться зараз нову купувати. Загубити бочалку. От як? Як просто? Сьогодні середа, дворі достатньо тепло. І вроді як передають дощок на сьогодні. У мене сьогодні тільки дві пари, аж з третьої. Так що я добряче виспалась, встигла почергувати в гуртожитку. І сьогодні в мене знову дві композиції. Достатньо багато її ще залишилось. У понеділок буде контрольна робота по рисунку. Смішно звучить, але да, так і є. Будемо штрихувати, малювати. Закінчились пари, трішечки попрацювала, зараз йду вже в гуртожиток. Так захмарилось, напевно буде дощик. Хочеться швидше дойти, щоб не змокнути. Допрацьовую я роботу з тими рибками, там ще достатньо багато роботи, як оказалось, але я хочу довести її до кінця. І так, на дворі гримить, і непонятно, хмарка чи уходить вона, чи вона приходить. Коротше, напевно, лупане у нас такий добрячий дощик. Зараз буду робити я салатик. Каріна зараз прийде теж, вона кудись пішла з Настею. О, пішов дощ. До речі, щоб в холодильнику в нас не було запаху, ми ставимо використані засушені пакетики, і вони витягують запах. Їх регулярно потрібно змінювати. Ох. Добрячий такий іде, розганяється якраз. Каріна змокне з Настю, а я встигла дойти. Слава Богу. Сьогодні четвер, пар у нас нема по розкладу, сьогодні все вичитано, але я йду в коледж, треба пофотографувати дещо. На дворі достатньо прохолодно сьогодні, напевно дощик був вночі або ввечері. Так що отак є пасмурно, сонця нема. Отак. Каріна ще спить. А я після того, як пофоткаю, думаю, піду в магаз купити. Треба ще мені скотч двохсторонній і сірий картон. І доробити оту ветенанку, яку я робила. Я її показала вчительці, вона дещо порекомендувала і дещо треба переробити. Тут був тільки один такий сірий, було б непогано, щоб на тому темніший один, але нема. 2,5 години я провела в коледжі, пофоткала, розповідала, як правильно наносити жгути, ось це все. І, в принципі, було цікаво,
на трошечки затягнуто. Зайшла в Маю, купила бумагу. Хотіла декілька тонів сірої взяти, але була тільки ось така світленька. Щось придумаю, подумаю, як це викрутити з цієї ситуації. Зайшла в Шик і Блиск і вирубили по всьому ТРЦ світло. Потім вийшла з Шик і Блиску і включили світло. Думаю, ладно, вернусь. Вернулась, купила те, що потрібно, і дуже зручно мені зараз зробили, що картку можна на телефоні використовувати. Просто качаєш приложення, саме приложення тобі дається QR-код, який ти скануєш на касі. Зручно і не потрібно носити кучу ось цих карток непотрібних. І нарешті сьогодні мені в Магіку запропонували карточку, і в мене тепер є своя карточка, я не буду її брати в Каріни. Пішли покупались, на дворі стає достатньо прохолодно. Зараз Каріна пішла підігрівати голубці. Ще в нас є пиріжечки, сосиски. Зараз будемо обідати. Ми все робимо в місті, чуєш? Чую. Коротше, помила я пол. Ой, який чистенький. Ну це ненадовго, примірно до вечора, тому що ходимо туди-сюди. Каріна там почала перебувати роботу, я зараз теж почну доробляти свою. У нас проходить вечір. Хочемо дати на історію України. І Каріна вирізає роботу свою. За вікном дощик. Ой, так засипаєш підсідати, хорошо. Що відбулося в 1914-му? Справа... Галицька битва. Так. Да.